У підземне базування рашистів залетів робот-дрон, запрограмований на одне – знищення окупантів. Його ціллю був підрив ворожої позиції, тож він потрапив до середини. Солдати РФ почули дивний шум, але не надали цьому значення. Та раптом відбувся вибух, від якого все сколихнуло. А далі почався потужний обвал, що поховав присутніх рашистів. Як це було, дивимося далі. Вітаю. Мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV.ua. І перед тим, як будемо говорити по темі, закликаю поставити вподобайку та обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. У Донецькій області роботизований дрон підірвав у районі Покровська тунель з рашистськими окупантами. Про це повідомив військовий оглядач Андрій Цаплієнко. Далі цитата. Десантники 25-ї бригади стверджують, що там було дуже багато рашистських солдатів, пише журналіст. На кадрах видно, як солдати масово заходять в укриття, де, напевно, у них було базування. Вояки йдуть обережно, аби їх не помітили, утім, все це потрапляє у поле зору дрона-розвідника Збройних сил України. Далі підбирається робот-дрон, начинений вибухівкою, не поспішаючи заходить всередину. Ймовірно, рашисти здивувалися, коли побачили, як до них підбирається робот. Вони могли відкрити вогонь по ньому, утім навряд чи завдали б йому шкоди чи якось зупинили. Його ціль була пробратися якомога глибше у базування рашистів, аби потім їх же й підірвати. Під час відео жоден з росіян так і не покинув базу, що дозволяє припустити, що не всі помітили апарат. А ті, хто побачив, не сприйняв серйоз або був впевнений, що вийде його зупинити. Далі ми бачимо надпотужний вибух і частковий обвал базування. Зрозуміло, що шансів вціліти після такого підземного вибуху в окупантів було небагато, а ті, хто таки зміг це пережити, їм теж не позаздриш. Таким чином, один робот зміг знести ціле базування окупантів, по суті, без бою. Оглядач Андрій Цаплієнко додає, що наземні роботизовані системи ще не мають такого розповсюдження, як повітряні дрони, але вони вже регулярно застосовуються українськими військами. Цікаво також, що бійці підрозділу UA Reg Team, до якого належать спецпризначенці 8-го полку Сил спеціальних операцій, показали успішну атаку наземного дрона по позиції рашистських військ. Наземний дрон підрозділу озброєний кулеметом калібру 7,62 мм за підтримки міномета обстріляв російську позицію в селі Волфіно у Глушковському районі Курської області Росії, уточнив осінпроект Кіберборошно. Під час операції ворог намагався знищити дрон, застосовуючи РПГ та FPV-дрони. Однак російським військовим таки довелося залишити свої позиції та відступати і не без втрат. Змінюється епоха, змінюються і методи ведення війни. Комплексний наліт на позиції противника із застосуванням наземного роботизованого комплексу FPV та міномета. Результат – частина противника ліквідована, решта втекла, йдеться у дописі бійців. Наземний роботизований комплекс, попри кілька влучань у нього, виконав завдання і повернувся на відновлення. Такі комплекси, як і інші безпілотники, стали справжнім геймченджером у рашисько-українській війні. Зараз українські військові використовують новинку – безпілотний роботизований комплекс «Вепр», який допустили до експлуатації в силах оборони зовсім нещодавно. Про роботу цього комплексу розповіло видання «Армія Інформ», кореспондентам якого вдалося побачити його безпосередньо в дії. Зазначається, що «Вепр» розробили українські інженери, виготовляється цей дрон також в Україні. Він може доставляти боєприпаси та різні вантажі, проводити евакуацію поранених з поля бою, а також мінувати територію. Командир відділення наземних роботизованих систем з «Гонору» Вадим з цього приводу розповів таке. Працюємо з «Вепром» близько 3 місяців ще з бойового злагодження, отримавши саперний та евакуаційний дрони. Наразі бійці для виконання завдань найбільше покладаються саме на нього, сказав військовий. Окрім «Вепра», у підрозділі Вадима є інші українські наземні роботизовані комплекси. Йдеться про «Терміт», «Мул» та «Рись». Проте, за словами командира, «Вепр» є найбільш функціональним. Крайній раз його використовували біля одного з населених пунктів, і рашисти зробили по ньому 16 скидів. Мавік за мавіком, але йому нічого не сталося, він далі їхав виконувати свою роботу, розповідає військовий. Боєць на позивний «Логіст» каже, що навчитися керувати «Вепром» легко, якщо ви колись грали на PlayStation. Видання зазначає, що днями цей наземний роботизований комплекс евакуював з поля бою важко пораненого бійця. Захисника вивезли приблизно за 2 години. Більше того, під час однієї з операцій «Вепр» 2 тижні забезпечував бійців боєприпасами та іншими необхідними речами. Для виконання цих задач дрон має причіп. Комплекс може тягнути до тонни ваги, а самого «Вепра» фактично неможливо перевернути. Підвозили воду, боєкомплект, різне обладнання. Рашисти ніяк не могли зрозуміти, як наші трималися весь цей час, адже не помічали цих
швидких доставок, кажуть військові. За потреби на такі платформи можна встановити турель з кулеметом. За допомогою неї можна дистанційно атакувати позиції противника. Під час бойової роботи наземний дрон супроводжується мавіком, оператор якого коригує маршрут. Вепр працює на такій частоті, яку противник наразі не здатен заглушити своїми системами радіоелектронної боротьби. Дрон має досить потужну батарею, якої вистачає приблизно на 1,5 доби роботи, залежно від навантажень. На полігоні вепр проїжджав дистанцію до 6 кілометрів. Проте в бойових умовах потреби у такій дальності поки що не було, оскільки підрозділ працює близько до нуля, розповідає видання «Армія Інформ». Відділення наземного роботизованого комплексу постійно виїжджає на тренування. Це необхідно для того, щоб усі члени підрозділу могли навчитися керувати дронами за різних умов. Бійці підрозділу «Гонор» зауважили, що дуже тісно співпрацюють з виробником цих наземних роботизованих комплексів. Компанія оперативно допомагає вирішувати питання із запчастинами, програмним забезпеченням та модернізацією з урахуванням бойового досвіду. Тим часом у рашистів на фронті чимало проблем. Штурми зараз домінують у їхніх атаках. Окупанти намагаються економити на використанні бронетехніки, а ворожа оборонна промисловість, ймовірно, не здатна повною мірою компенсувати ці втрати. Цілком можливо, що на фронті вже незабаром може виникнути стагнація. Ворогу необхідна оперативна пауза. Такою думкою поділився військовий експерт Владислав Селезньов. За його словами, не так давно в медіа з'явилася інформація про те, що з чинних військових частин армії Республіки Білорусь переміщувалася бронетехніка для поповнення відповідних ресурсів армії загарбників, що залучена на різних ділянках фронту. Але навіть з урахуванням цих опцій окупантам все одно не вистачає бронетехніки, насамперед танків, зазначає Селезньов. Експерт звертає увагу на те, що спроби рашистів атакувати на Покровському напрямку реалізуються більшою мірою завдяки піхоті, так званим м'ясним штурмам. Бронетехніку рашисти використовують, але точково. Ворог використовує важку техніку на Курахівському напрямку, який нині для нього є пріоритетним. У районі Вугледара також фіксується досить масоване використання противником броньованої техніки. А на інших ділянках фронту здебільшого рашисти атакують лише живою силою. Так, за підтримки артилерії та авіації, але все ж таки. Так звані штурми зараз перевалюють при рашистських атаках, сказав Селезньов. Про те, що противнику критично не вистачає бронетехніки, свідчать і дані Генштабу Збройних сил України, доповнює експерт. Аналізуючи щоденні зведення Генштабу ЗСУ статистику рашистських втрат, ми фіксуємо певне зниження кількості знищеної бронетехніки. Але це зумовлено не тим, що українські артилеристи стали гірше виконувати свої функціональні обов'язки. Просто противник набагато рідше використовує ту ж таки бронетехніку, сказав промовець. Ворог знімає з довготривалого зберігання бронетехніку ще радянських часів. Це, говорить Селезньов, вимушений захід, тому що рашистська оборонна промисловість не здатна повною мірою компенсувати втрати своєї армії. Далі цитата. Зараз у рашистів складаються досить непрості умови, що ведуть фактично до вимушеного заходу оперативної паузи. Я думаю, що так воно і станеться. Не просто так генерал Буданов, керівник Головного управління розвідки Міноборони України, ще на початку серпня говорив про те, що противник ближче до початку жовтня буде змушений брати оперативну паузу, оскільки його наступальний потенціал, пов'язаний із втратами ресурсів і живої сили, бронетехніки та озброєння, буде обумовлений повним вихолощенням. Отже, швидше за все, є надія побачити певну стагнацію на фронті. Можливо, не скрізь це станеться, але на більшій частині російсько-українського фронту це за визначенням має статися, вважає Селезньов. Експерт також нагадав, що росіяни через дефіцит техніки змушені звертатися до своїх партнерів. І тут, за його словами, йдеться не тільки про Білорусь, а й про Північну Корею, звідки надходять окремі зразки озброєнь, техніки та боєприпасів. Іран також до цих заходів певною мірою має стосунок. На цьому все. Ви дивилися PTV.ua. З вами був Олександр Крумін. Залишайтесь у нашій компанії, бо попереду ще багато цікавого. Ну а поки що бережіть себе. На все добре. Слава Україні!